Дворазове харчування, уроки з математики і української мови та розважальні івенти. У Дніпрі діти-переселенці відпочивають із користю в дитячому таборі. Організатори – Центр прикладної освіти «Логос» разом із благодійною організацією «Українська студентська ліга». Зміни відрізняються за змістом. Більше про дитячий відпочинок розкаже наша Вікторія Вахрушина. Попри те, що літо на схилку, відпочинок дітей триває. Екскурсії, майстер-класи, розвиваючі ігри, психологічна та соціальна підтримка. Так проводять час діти-переселенці в одному з дитячих таборів Дніпра. З дітьми різного віку працюють викладачі-аніматори та забезпечують літнє дозвілля з користю. 12-річний Данило – один з відпочиваючих. Приїхав з родиною з тимчасово окупованої Херсонщини. Каже, з таким насиченим графіком час летить стрімко. Кожен день якийсь завдання, там уроки, кожен день ми вчимося щось робити, і весело тут дуже. Каже, годують смачно. Тут їжа дуже смачна, нам привозять їжу в час і в п'ятій вечора. Чаще всього суп якийсь, борщ, картопля з м'ясом. Восьмикласник Назар у таборі вперше. Приїхав з родиною з Маріуполя та радий, що потрапив у таку компанію. До табору, каже, сидів вдома та нудьгував. Зараз і присісти ніколи. Біля цього мені подобається англійська мова. У нас тут ще є малювання, математика, українська мова. Уроки дуже інтересні, тобто все подається дуже оригінально. Я вивчив багато чого нового. Як вести свій блог, як стати стендапером та курси акторської майстерності, а ще оздоровчі процедури та участь у спортивних змаганнях. Мені тут дуже подобається. Ми ходили тут до мотузичного парку у Соляну печеру. Там були молодша та старша група, нам дуже подобалось. Тобто ми там робили сольні процедури, дихали для здоров'я. У мене тут з'явилось дуже багато друзів. На сьогодні у літньому таборі «Логос» встигли відпочити вже майже сотня дітей. Щоразу організатори вигадують цікаві заходи і дивують малечу. Час у таборі проводять з 10 до 18. Відпочинок – тиждень. Кожного вечора в нас є якийсь захід, до якого вони готуються упродовж цього дня. Тобто, наприклад, це можуть бути пародії. Вони обирають, кого ми сьогодні будемо пародувати, та демонструють їх. У нас був конкурс черлідингу, коли вони готували танці. У нас був конкурс Animal Planet. Ну, звісно, зірочки ми отримуємо в кінці зміни. І та людина, яка набирає найбільшу кількість зірочок, отримує подарунки від нашої компанії. У захваті від таких активностей і батьки дітей. Кажуть, і вони мають час на себе, і діти під наглядом. А головне, малеча може, бодай на якийсь час забути про жахи війни. Ми дуже вражені, їм дуже подобається, взагалі, прям емоції аж прям зашкалюють. Квести, поїздки, екскурсії, їм дуже подобається. І ми. Теж нам подобається, що дітям подобається. Мої діти завжди були оточені увагою, і як коли жили ми у Харкові, у них не було жодної хвилини вільної, у нас все було розписано. І літні табори – це все наше, ми займаємося спортом, я тренером була. І тому вони дуже гостро відчували нестачу оцієї уваги, постійного спілкування. Те, що ми тут отримали, це ковток свіжого повітря. Крім того, «Логос» організував простір і для дітей-переселенців від 3 до 6 років. У дитсадку – творчі ігри, розвиваючі заняття, харчування та прогулянки на свіжому повітрі. Ми тут із пластиліна щось робимо. І животних по-англійському ізучаємо. Дитсадок та табір безкоштовні. Та на канцтовари і розваги потрібні кошти. Тож, якщо бажаєте допомогти, реквізити на ваших екранах. Телефонуйте, і якщо бажаєте зареєструвати дитину на відпочинок. Табір планує працювати і у вересні. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».